це для мене було вау! Водичка, фруктів трішки взяли і всяких таких штучок. Спілкувалися і каже, я виявив в нього багато проблем зі здоров'ям. Лікарі, дієтологи, тренери не можуть йому допомогти. Фізіотерапія також. Вузенькі вулички, але ми все-таки припаркували. Зараз йдемо на конференцію. Конференція має відбутися з командою для того, щоб зрозуміти, як більше та краще вам. Вузенькі вулички, але ми все-таки припаркували. Зараз йдемо на конференцію. Конференція має відбутися з командою для того, щоб зрозуміти, як більше та краще вам налагодити якісний сервіс, якісну підтримку у супроводі раціонального харчування. Для мене це дуже цінно, тому залишаємо це як є. Тут виглядає океан, бачиш? З будинків. Так що ми йдемо туди шукати кафе, якесь затишне, де можна буде отримати максимальне наповнення, спілкуючись з командою. Speak with team. Wow! Клас, я пам'ятаю, мені це нагадує Окоруню, коротше. Я там був просто здивований, коли проходив навчання, сертифікацію. Це для мене було вау! Ось виходиш так і... Окей, на славу Богу. Прекрасний ранок, фантастична історія зцілення. Приходить до мене в кабінет, стукає Мігель, каже, Ростику, можна? Я кажу, так, заходь, Мігель. Він заходить в такому наповненому настрої. Я думаю, дивно, мій клієнт, ми вже з ним завершуємо супровід. Що він хоче? Він каже, Ростик, я вчора мав зустріч, а це була неділя, з своїм найкращим другом. Цей друг дуже часто грає на інструментах. Він популярний, він їздить по всьому світу. Він грає по інструментах в різних операх, і це фантастично. Я кажу, блін, круто, добре, і як я можу йому допомогти, в чому прикол? Ростик, я би хотів йому щось подарувати, не знаю, що, в нього скоро буде день народження. Я думав подарувати твій супровід. Ось. Але потім передумав, тому що розумію, що подарунки не цінуються. А ми вчора з ним спілкувалися, і каже, я виявив в нього багато проблем зі здоров'ям. Лікарі, дієтологи, тренери не можуть йому допомогти, фізіотерапія також. В нього проблеми з плечем. Я точно не знаю, але я йому дав твій контакт, він напише від мене. Відповідно, я йому сказав, що я буду пробивати для нього привілегії. Ну, тобто, Мігель мені так говорить. І приходить на консультацію Пако після спілкування, я погодив, кажу, добре, супер, давайте зробимо все, що можемо. Приходить Пако, ми з ним почали розмову. Людина не може просто рухати плечем. Бурситіс тендінітіс, тобто в Іспанії, це своєрідна кальцифікація зв'язочок. І людина не могла рухати через біль. М'язи не функціонували наповну, відмирали. І людина ставала все менш рухливою. Проходив різні терапії, колов собі голки, ще якісь штуки, робив фізіотерапію, робив електростимуляцію.
нічого не допомагало. Руками їздив по різних країнах, був у різних медиків, різної медицини. Нічого не допомагало. І що ви думаєте? Він прийшов до мене з запитом, може якісь є спеціальні вправи ростику для цього? Я кажу, вправ немає. Є щось краще, є харчування, є можливість допомогти харчуванням. Він так на мене подивився, каже, ого, хлопче, ти мене чув? У мене проблеми з плечем. Яке харчування? При чому тут харчування? І це здивувало мене, тому що люди насправді вірять, що коли є фізична біль, коли є внутрішні якісь, як то кажуть, зони комфорту, та? А от зовні є якісь больові якості, больові відчуття, то, в принципі, тут немає місця харчуванню. Нічого, проходить. Знаєш, скільки часу? Проходить 6 місяців. Він може рухати рукою, фізіотерапія, його така, от весь офіс, який його там знав, вже давно як постійного клієнта, в шоці, каже, що з тобою відбулося, типу, ти щось приймав, якісь пігулки, чи ще щось нове, щось. Паку каже, ні, я просто проводив реабілітацію свого кишківника, шлунку, виявляється, що в нього було багато багів, недостатніх мінералів, велика кількість запальних процесів, яка стимулювала високе виділення кальцію. Це все можна було побачити в його аналізах, прискіпливо подивитися. Але жоден лікар на це не звертав увагу, тому що лікарі звертають вже на факт проблеми і закривають симптоми пігулками. Тому дій свідомо, дій зараз, не доводь себе до того стану, як Пако. Молодий парубок, у нього тільки були народилися донечка, це був десь рік після народження. І він сказав, я хочу зради доні, я не можу її на руки брати. Тобто, взагалі, вона плаче вночі, я не можу підійти, мені соромно. І потім він вже став, та, йому 50 років, але він іспанець, і тут, як правило, пізно заводять сім'ї. І все, класно, він тепер щасливий сім'янин, прекрасна ціла сім'я, прекрасний, потужний, енергійний батько. Що може бути краще? Дій як Пако, підписуйся на мій канал, слідкуй за мною, я ділюся тими лайфхаками, які також використовую із Пако, на мобу каналі, на якому ти зараз дивишся це відео. Підписуйся! Un día maravilloso, entra dentro de mi oficina Miguel. Me poquito ajusté porque trabajamos con él mucho tiempo. Él está encantando su transformación. Y él me dice, Ross, mira, tengo una pregunta, ¿puedo preguntarte? Y digo, ok, sí. Teníamos una transformación buena con Miguel, pero es otra historia porque esta historia por padre de amigo de Miguel, vamos a decir, viene... Y dice, Ross, necesito que tú ayudes a mi compañero porque está muy famoso, está dentro de un orquestro, está viajando mucho, está ayudando mucho a su cuerpo a seguir bien, hace algunas dietas, hace entrenamientos, pero tiene problema. No puede mover mucho hombro. Parece que después de trabajo está tocando los instrumentos y parece que tiene este problema. Está trabajando con dietistas, nutricionistas, entrenadores, fisioterapeutas. Y nada, nada, nada. Años tiene problema y no puede mover hombro. Pero no sé qué pasa con él. Yo quería regalar a él, pero me parece que regalar es mala idea. Por eso estaba hablando con él y verdad que yo avisé que puede hablar contigo para ayudar a transformar a él. Y yo digo, sí, sí, claro, que viene, vamos a hablar con él y yo estoy haciendo todo posible para ayudar a él. Otro día viene Paco a mi consulta, estamos hablando, y él en serio estaba pensando que nosotros vamos a trabajar por parte de los ejercicios. Eso es un pensamiento que te da poquito miedo, porque yo como estoy haciendo mi transformación y miles de personas,
Todo se hace transformación dentro del cuerpo. Él pensaba que íbamos a usar algún entrenamiento porque tenía bursitis, tendinitis. Estaba bastante fuerte y siempre se calcificó más. No podría mover, no podría dormir por la mañana o cuando hija pequeña, cuando es hija, él estaba preocupando porque no podría coger a mano y mantener por la noche porque tenía dolor dolorísimo y pedía a mujer a ayudarle. Y verdad que él pensaba que solo encima vamos a hacer algo para ayudar a él, pero no, ninguna manera, no funciona así. Nosotros con él vamos a transformar el cuerpo poco a poco con parte de alimentación. Vamos a poner todos los minerales, nutrientes. Y Paco estaba transformando su cuerpo. No tenía dolor como antes. Para tener dolor necesitaba coger mucho peso dentro del gimnasio y enfocarse, poner mala amplitud, mala posición para tener dolor. Antes solo cogía algo que no pesa mucho, un kilito, medio kilo, y tenía dolor increíble. ¿Por qué? ¿Qué pasó? Él estaba rellenando los minerales y nutrientes, tenía sistema linfático roto, tenía inflamaciones dentro del cuerpo y calcio se siempre subió dentro de sangre y después calcificaciones, algunos momentos que siempre está tocando, está rompiendo los, vamos a decir, pielitos que tenemos dentro. Y él, cuando estaba rompiendo estas fibras, nosotros estamos enfocando que se calcifica. El cuerpo quiere protegernos, es una protección, buenísima protección, pero no sabemos cómo ayudar. Y subimos los minerales, nutrientes, estaba comiendo bien, no comía 100% porque estaba acostumbrado, tenía 50 años y tenía muchos viajes, muchas comidas, que familiares, amigos, y verdad que sí, adaptamos con él. Para saber cómo estamos, para saber cómo hacemos todo, suscríbete a mi perfil para escuchar más información útil. Pues, encontrar información que estamos haciendo con Paco para ayudar a él, porque perdí peso, perdí barriga y estaba ayudando a su cuerpo a mantenerse. Eso es, piénsate, suscríbete. Знаєте, що я зрозумів, такий мій маленький інсайт, що автентичність львівських кафе, які зроблені з любов'ю, які проінвестували не одну тисячу, це дуже великий, потужний бізнес, який важко зустріти, наприклад, на просторах інших країн. В Італії, в Іспанії таке враження, що люди навіть не заморочуються над цим.
вони просто живуть у цьому бруді, мусорі, скажімо так. Їдять біля дороги. Просто головне, щоб був стіл та стілець. І все, все, що їм потрібно. Ось, це руйнує найперший такий погляд класності, автентичності Іспанії. Але це треба любити, це треба знати і це треба вірити. Про що я? Про те, що якщо ти не звик звикати до якихось стандартів, тоді змінюй їх. Ну, наприклад, відкривай своє автентичне кафе, та? Там, де тебе щось злить, завжди старайся проявитися в тому. Якщо тобі щось не подобається, значить є шанс зробити тут краще. Прикинь, багато людей раніше з Європи переносили там в Україну різні сегменти бізнесу. А тут, виявляється, навпаки можна. Замість того, щоб переносити сегменти бізнесу з Європи сюди, в Україну, то інколи варто все-таки з України дещо взяти і впровадити в Іспанії. Правда, чи це приживеться, чи це формує вплив на середній чек, платоспроможність, оце вже друге питання. Але те, що я тобі хотів розповісти, я тобі розповів. Я сподіваюся, тобі це допоможе зрозуміти, що ідеал – це те, що тебе не злить, те, що тобі комфортно. Там немає важелю зросту, те, що тебе трішки злить, ти можеш змінювати. Злить тебе твоє тіло – змінюйся. Злить тебе поведінка в твоїх стосунках – зміни їх, налагоджуй їх, переговори проводь. Роби, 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 роби. Ось тоді ти виграєш, бо так ти програєш. Дій свідомо, з тобою Руслав Романів, євродієтолог. Погнали далі! У-ху! Закупи. Сьогодні купили багато тижневих закупів. Сьогодні у нас понеділок, і ми зробили важливі закупи, саме висівки, водичка, фруктів трішки взяли і всяких таких штучок, типу кави, оцту. Ну так, що може полежати довше, так? О-о-о. Музика.